Цьогоріч Різдвяний піст за новоюліанським календарем розпочнеться 15 листопада та триватиме до 24 грудня, каже прес-секретар Тернопільсько-Бучицької єпархії Православної церкви України протоієрей Богдан Антонюк. Традиційно під час посту не вживають м'ясних та молочних продуктів, однак утримання від їжі не є основна мета, каже Богдан Антонюк. Святитель Іоанн Златоустий дуже чітко пише, каже, що помиляється той, хто говорить про піст як час утримання від їжі. Це час утримання язика, духу і сховання своєї плоті заради оновлення і духовного очищення. Ціль ми ставимо на духовне оновлення. Тільки так. І їжа повинна бути допомогою. Утримання від їжі допомогою під час духовного оновлення, а не наоборот. Піст – це не їжа, а піст – це для нашої душі. 40 днів триває Різдвяний піст і в греко-католицькій традиції, каже керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Церква закликає особливо у кожному пості, а й також у цьому пості людям приступити до сповіді. Це є знак особливого Божого милосердя для людської душі, у якому прощаються наші гріхи. Діти до 14 років та люди від 60 років можуть не дотримуватися посту, розповідає отець Олег Харишин. Що стосується військовослужбовців, відповідає так. Я думаю, що це є їхня добровільна воля. Ми за них постимо, от що важливо. Вони роблять свою роботу, тому що є, їхня робота є великим знаком, найбільшим знаком самопосвяти, самопожертви заради нас. Римокатолики цьогоріч розпочнуть піст 3 грудня, каже вікарій римокатолицької парафії в Тернополі отець Віктор Костів. За його словами, Різдвяний піст вони називають Адвент. Цей Різдвяний піст поділений на 4 тижні, і перша неділя Адвенту Різдвяного посту припадає на 3 грудня цього року. Передусім для нас Адвент – це час такого радісного очікування на Спасителя, тобто який має прийти, щоб спасти цей світ. Отець Віктор каже, традиційно з початком Різдвяного посту в церкві виставляють адвентовий вінок. Усередину ставлять 4 свічки, які символізують 4 тижні. На першу неділю ми запалюємо одну свічку, 3 ще не горять. І так поступово ми, проходячи цей час, палимо додаткові свічки і вже на 4-й тиждень маємо запалені, можна сказати, всі 4 свічки. Це означає, що ось-ось прийде Спаситель. Щоб не нашкодити здоров'ю, до посту варто готуватися заздалегідь, каже лікарка-методистка обласного центру контролю хвороб Галина Зот. Треба все робити поступово, обмірковано і проконсультувавшись з спеціалістами. Якщо ви входите в піст, це треба хоча б тиждень-два тижні виключити ті продукти, які ви вживали до того. І якщо виходите з посту, так само не наполягати, не зразу не з'їсти всі ті блюда, які ви приготовили. Галина Зот каже, від посту рекомендують утриматися дітям, вагітним і жінкам, які годують немовлят, людям із цукровим діабетом та серцево-судинними захворюваннями. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.